Олександр Терещенко, родом з Миколаївщини, народився в селі Мігії, є таке дуже мальовниче село на березі Південного Буга. Слідкував за Майданом, підтримував Майдан, і коли вже віджали Крим, коли почались на події на Сході, стало зрозуміло, що це вже не обмежиться просто захопленням ОДА. Я довго ще вагався, тому що все-таки вік і служба така в мене була не досить бойова. Десь, напевно, в березні чи на початку квітня пішов до військкомату і сказав, що я готовий до мобілізації. Спочатку мене призвали до 28-ї, я там був на Широкому Лані 3 тижні, а потім 20 серпня ми добровільно відправились на докомплектацію 79-ки і десь там 25-26 серпня відправились на Донбас, дислокувались в Краматорську на територію Лютовища Краматорського, там був штаб антитерористичної операції, ми якби в розпорядженні були. Один бойовий виїзд у нас був такий по тилам в районі Гранітного, це десь було початок вересня, здається, перед перемир'ям. Тільки в задачу ми тоді виконували, я достеменно не знаю, тому що ми солдати, нам там особливо сказали, треба поїхати пошуміти, обозначити нашу присутність. Поїхали в аеропорт, це було 15 жовтня. В список там ми на вечір приїхали в аеропорт, я попав в новий термінал на позицію. Достеменно не пам'ятаю, хтось називав очі, хтось називав калітка, нас обстрілювали з гранатомета, під пряме попадання ми не потрапляли, а стріляли з танкового гранатомета в балку, і там вони такі рикошети летіли у нас, тому ми там сиділи, в основному спостерігали. З БТР привезли зміну, і зазвичай вона відбувалась ввечері з темнотою, а це зайшли в обід, і почався сильний обстріл. Обстрілювали міномети, а потім почалося, десь вони просочились ближче, тому що у нас посеред терміналу стояв ДШК, цей крупнокаліберний кулемет, і він зазвичай не стріляв, тому що до нас ніхто не доходив. У нас така була, треба було 3 рубежі пройти, щоб попасти. А цього разу він стріляв, і почалась така досить напружена обстановка, тому що у нас з нашого поста нічого не видно, а закидати його гранатами дуже багато позицій було. 2 хлопці зовсім молодих, ми лежали на підлозі, а ми з більш старшим хлопцем з 93-ї бригади почали відстрілювати, скидати гранати, так більш навмання, щоб не дати підійти ближче. І в один момент я глянув, що у мене майже під ногами, там колона така була бетонна, і такий приступок колони, на ній спальник лежав, де ми сиділи. Я повернувся, побачив, там граната лежить, РГД-5, без чеки. Несвідома, мабуть, дія була, я намагався її викинути, і вона взірвалась в мене в руках. Не втрачав свідомості, я все пам'ятаю дуже чітко, як все відбувалося, як мене там грузили, жути накладали, зрозумів, що сталося щось страшне, я зрозумів, що з руками є проблема, там ще щось потякав, пристрельте мене, щоб я не, як я без рук жити, буду таке. А потім в лікарні, коли вже прокинувся, зрозумів, що руку мені не спасли, що рук нема, можливо, тоді була це дія якихось наркотичних там знеболювальних, що в мене така ейфорія була трошки. Що Донецький аеропорт — це таке було знакове місце, і мене там і журналістів, і телебачення, які навіть росіяни приїжджали знімати, і там французи, німці, американці, кого тільки не було. Я розумів, що щось я в чомусь такому значному прийняв участь, і був впевнений, що в мене все буде добре. Коли приїхала там дружина, син, вони. Син довго не міг до мене зайти, боявся мене побачити в такому стані. Але коли прийшли, я їх всіх зразу поставив на місце, сказав, що все добре, все буде нормально. І так потім я вже жартував, навіть десь через тиждень-два написав у Фейсбуці, що наркотики давати перестали, а настрій чомусь не падає. І тоді я, не знаю, я постійно зациклювався не на тому, що в мене немає рук, а як я от можу там сам їсти, наприклад. Що мені треба зробити? Я там вигадав, що треба напульсник,
які є для спорту, пришити до нього ложку чи вилку, я надягав на культю і сам їв, тому що мене там страшно принижувало, що я мене годують з ложечки. Мені це так не подобалося, я хотів сам там. Потім подарували планшета і стілус, я там брав в зуби стілус, писав у Фейсбуці, потім теж придумав, одягав напульсник, пробив там дирку, вставляли стілус, і я вже друкував рукою. Ну, як психологи мені потім розказали, це один із шляхів прийняття і подолання от такого своєї інвалідності, наприклад, тому що можна там замкнутись в ній, можна там образитись на весь світ, а можна намагатись компенсувати собі чимось. Це ось виклики, це така компенсація собі, що ти постійно намагаєшся собі довести, що ти нормальний, що в тебе ти не відрізняєшся від інших, і там ти не людина з обмеженими можливостями, там не людина з інвалідністю. Життєве гасло — це я його пишу на книги, коли ставлю автографи. Це ніколи не здаватися, не опускати рук. Ну, про не опускання рук я навмисно написав, що це такий трошки чорний жарт. Але я намагаюся слідувати цьому гаслу, тому що життя треба сприймати, щоб не відбувалось, сприймати як виклик.